Будь ласка, шановні наші, ми вас дуже просимо сказати нам декілька теплих слів, побажання на майбутнє, на сьогодні. Будь ласка, Ліво Олександровичу. Ми напередодні прийдешнього завтрашнього Дня Незалежності, сьогоднішнього Дня Прапора, і сьогодні ми святкуємо сотий ювілей першого в Україні українського театру. Я всіх вас цим вітаю, і з вашого дозволу дозвольте привітати зменинникам, як дякую, ви сказали, нашу мати Арсенію Іванівну вас. Зі святом! Весь нам цей короткий проміжок часу ми стали учасниками таких надзвичайних театральних подій, таких прем'єр, і сподіваюся, що вони ще будуть в нашому житті. І за це велика вдячність всьому колективу театру, всім, хто долучається до такого гарного настрою, який ви даруєте мешканцям нашої області. Дякую вам, всіх зі святом! Все буде Україна і слава Дніпру! Дякую. Оксана Іванівна, знаєте, я зараз скажу як можливо чиновник. Останній час на Дніпропетровщині ми робимо такі справи, мабуть, які не робляться на всій Україні. У нас ми відкрили сьогодні з вами самий монументальний прапор наш. Всіх привітаємо, всі найширіші вітання, всіх з Днем Прапора. І знаєте, тут ми будуємо найкращі садочки, найкращі школи. І сподіваюся, що театр, якому 100 років, а для театру це не вік. І театр Шевченка теж буде самим кращим на Україні. І цим найкращим. Тому дозвольте привітати. Днем Прапора та наступаючим Днем Незалежності. У нас сьогодні дуже важлива подія. Ми відкриваємо почесне консульство Латвійської Республіки тут, в Дніпрі та Дніпропетровській області. Як ви знаєте, ми маємо дуже міцні стосунки, але я вважаю, що завжди є простір та поглиблення зв'язків. Тому я дуже сподіваюся, що також буде співпраця між театрами Латвії та вашим театром. Я на це дуже сподіваюся. І цей рік, я б сказав, дуже символічний, тому що театр святкує 100-річчя, також латвійська держава святкує 100-річчя, Українська Народна Республіка, власне, побудовано. Ми зараз побудуємо нову пошту, а пошта будує що? Інфраструктура держави, логістична. Я задумався про те, що театр вибудовує інфраструктуру духу. Ви будуєте оту саму силу духу, яка формує нашу державу. Невеличкий сюрприз для вас, який буде вимагати довгих років. І з такими театрами структура духу буде доброю. Наступ. Дякую. Дуже дякую. Тому що ми ті люди, які несемо в світ, і в націю нашу, і в підростаюче покоління несемо культуру. Культуру життя. Не буде культури, не буде людини, якщо вона й народиться. А не буде культури, не буде і нації. Тому що це обличчя, культура – це є обличчя нації. Тому що я думаю, що ми є тим обличчям, і ми будемо гордо нести це ім'я. Обличчя нації і будемо патріотами своєї країни. Будьте всі здорові, щасливі!